А оборонцям України допоможуть янголи. У Тернополі учні літньої школи вирішили подарувати українським військовикам обереги, аби ті захищали їх від куль. 30 діток, частина з яких переселенці з Криму, коло подарунків працювали цілий день. Дуже хотіли, аби захисники України відчули увагу і підтримку. Витинати і розфарбовувати янголів-охоронців малечі допомагали батьки. Я думаю, що він додасть перемоги нашим бійцям на сході. Слава героям нашої землі, щоб ви, герої наші, не були сумні. Ми вам бажаємо перемоги над злісним ворогом України, над Путіним. Крилату Небесну армію в зону АТО відвезуть бійці батальйону «Айдар». Одному з них дітлахи передали свої подарунки разом з гуманітарною допомогою, яку зібрали тернополяни. Це поняття москалі, це є два різні поняття. Ми хочемо, щоб ці ангелики принесли вам удачу, велику-велику здоров'я і захищали вас на сході. Надіюся, що ці ангелятки, що нам передали діти, будуть нашими охоронцями і тими, хто нас збереже, якщо буде бій.